науці з величезного масиву інформації і правовідносин такою рамочкою вибрали такий маленький сектор. Вони розпочинають з чого? З кордону, де хтось написав слово «гуманітарна допомога». І закінчують затриманням, з фіксуванням передачі коштів за техніку. Іншими словами, вони натягнули лекало розслідування хабаря на розслідування справ відносно волонтерів. І причому щиро вважають, що достатньо довести, що на столі лежать гроші, і в цьому випадку відбулося доказування цього складу злочину. Це неправильно, і вони цього не хочуть. І журналісти це повинні розжувати і пояснити. Хто бачив підозру любому з волонтерів? Там написано: вчинив злочин такий-то, і далі йде цитати з законів. Закон про гуманітарну допомогу. І в ній написано, там звідти, гуманітарна допомога безкоштовна. Але в цьому законі є інші речі. Що таке гуманітарна допомога? Це кошти донорів. Хто донори в цій ситуації? Правоохоронці жодних справ, не то, що це не описують, а в деяких, коли я спілкувався з багатьма людьми, яким висунули підозру, дзвонять, раді це запитують. Кажу, вони, ми їм пояснюємо, а розслідуйте весь ланцюжок з походженням коштів, відповідь, а нас це не цікавить. Так от, що має зробити суспільство? Заставити пояснити, дати відповідь на саме примітивне питання. Хто є донор в цій ситуації? Чи порушено право донора? Звідки походять ці кошти? Повідомлення президента. Провів сьогодні зустріч з міністром внутрішніх справ. Далі. Заробляти на захисниках неприпустимо. Це злочин. Ну, фраза. Продаж, напевно, злочин, коли продають гуманітарну допомогу. А тепер дивимося слова Монастирського. Ви ж поміть, як доповіли, такий висновок зрозуміли. Президент, напевно, не мав змоги прочитати мій пост про це, мої дописи, коментарі. І от речення, яке ключовим є. Зараз, секундочку, внесок волонтерського руху. Справа про продаж автомобілів, куплених на благодійні внески українців. От є ключове речення. Правоохоронні органи наперед, не перевіряючи походження, наповнення фондів, донорів, перебіг цих коштів, їх повернення назад в гаманець волонтерський. Адже ж дуже багато, мені одна людина, з якою, до речі, притягнули, вона не публічно, не просить допомоги ні в кого, вона пояснює. Я забрав в сім'ї гроші і вже 20-й раз переганяю той самий автомобіль, віддаю і переганяю наступний. Того, що мені хтось допомагає, вистачає на пальне і фарбування автомобіля. Ну правильно, правоохоронці не можуть пояснити, а звідки ж взялись кошти, щоб купити це авто? І умисно глибше не лізуть, тому що закон не визначений. Якщо в нього вносити зміни, то там, напевне, має появитися слово «донор». Тобто донор має сказати, вкрали чи не вкрали, той, хто дав кошти. Це дуже визначальне питання. І тому я вважаю, що оце мінне поле, по якому ходять на сьогодні волонтери, його не можна врегулювати. Мене запитався, ви можете дати пораду? Та неможливо, не можна радити правнику, як керуватися речами, які практично не врегульовані законодавством. Вони не прописані в підзаконних документах. Вчора розмовляли з одним з волонтерів, і в нас виникла думка, а чи закони не будуть мати зворотньої дії, і потім всі ці люди не заплатять ПДФО своїх карток? Це треба вже зараз передбачити, бо це ризики.